Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Кирило Горбенко, старший викладач кафедри історії факультету політичних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Добрий день, Кирило Володимирович. Доброго дня. Раді вітати вас у нашій студії. Назаємо. І зразу скажемо нашим глядачам, що у нас сьогодні є те, що називається спеціальний привід для розмови, тому що 15 серпня в Україні відзначається День археолога. Ну і ми також розуміємо, що для вас це також те, що називається спеціальний день, тому що, я думаю, що для широкого, як мінімум, миколаївського загалу, та, я думаю, що і більш широкого загалу, ви відомі з 1998 року як керівник стаціонарної археологічної експедиції з дослідження укріпленого поселення епохи фінальної бронзи «Дикий сад». Тому зі святом! Дякую, дякую. З «Дикого саду» і почнемо. Що там зараз? Ну, зараз третій рік війни. Вдалося в ознаки дало те, що ми там не копали, не чистили. Останній раз, от в 21-му році, був такий дуже знаковий фестиваль на Дикому саді, етнічний. Ми тоді все підготували, розчистили, було дуже красиво. Потім ще була театральна вистава у нас, да, з Миколаївським драматичним театром. Ну, а потім вже ж оці два літа нічого не проводилось. Були там прильоти поряд, ракети. Так, Дикий сад попав до списку, до переліку об'єктів пошкодження культурної спадщини України. Ну, я про це потім, да, ще більш детально розповім. І були прильоти, ми знаходили залишки ракет на території Дикого саду. Ну, територія не замінована, ніякі там лепістки, нічого там нема. Тобто вона заросла дуже так, чагарник, але більш-менш. На початку літа, в тому числі і наша телекомпанія, показувала, що, власне, ми давали відеосюжет про те, що археологи, студенти Чорноморського національного університету вийшли на об'єкт, як мінімум розпочали там розчистку від чагарників. Що сьогодні відбувається на об'єкті? А сьогодні у нас ми поновили дослідження археологічне після двохрічної перерви і провели практику, і експедиція ще триває. Ми чекаємо, коли пройдуть дощі, коли спаде жара, і я планую ще і в вересні, і в жовтні, а може і в листопаді ще там на вихідних продовжити дослідження. Ну, я оскільки тут у нас в студії, власне, присутні певні артефакти, да, деякі речі, то, власне, можемо припустити, що яким чином це все має магічне відношення до того, що сьогодні відбувається на Дикому саді? Будь ласка, якісь коментарі. Так, да, це новенькі артефакти у нас. Ну, не скажу, що унікальні, але, ну, проливає світло на деякі питання. Вперше от знайдено в повному обсязі так зване знаряддя, воно кваліфікується як струг для зняття підшкірного шару жиру з тварин, щоб для обробки шкір. Це центральне ліве ребро коня, і от подібними речами вони обробляли шкіру. Також 87-й предмет, зроблений з бронзи, це бронзове шильце. У нас їх дуже багато в колекції, використовувалось в господарстві, як і сьогодні використовуємо сучасна людина. І я приніс два камінця, це у нас Коран так званий, тобто для обробки різних предметів, для обробки руди і таке інше, залощена поверхня. А це грузило, або це для сіток рибальських, тут перехвати такі три для відтяжки сіток, або для відтяжки ткацького станка. Ну, керамічний посуд ще обробляється, там то також є цікаві екземпляри, але я от приніс такі от чотири речі, таких найбільш знакових. Можливо, давайте, знаєте, от в цьому контексті ми можемо поговоримо ось про що. Яке взагалі значення цих досліджень, якщо ми говоримо про історію нашого міста, або в більш широкому сенсі про історію України? Ну, тут можна багато говорити, ну, спробую так, в
в стислій формі. Перша – це найбільш досліджена, розкопана пам'ятка, археологічна пам'ятка епохи пізньої бронзи на півдні України. Найбільш досліджена за площею. 54 об'єкти археологічних. Такого нема жодної пам'ятки. По-друге, це пам'ятка, яка розташована в регіоні, де завжди, раніше взагалі вважало, що нема цієї культури, цієї епохи пам'яток. Тобто воно роблять революцію в археологічній науці. І за не за моєю думкою, а за думкою багатьох археологів, знаних київських з Академії наук, це найбільш одна із найбільш знакових досліджень в Україні за роки незалежності. Тобто це їх оцінка. Плюс можна додати, що матеріали з дикого саду використовуються європейськими археологами в дослідженнях. Тобто керамічний посуд, залишки кісток людини використовуються для досліджень. У нас нема такої можливості, тому ми надаємо свої матеріали археологічні, а європейські колеги, естонці, німці проводять дослідження на основі цих матеріалів. І в Європі виходять статті. От у мене я співавтор 4 знакових публікацій, 2 з них це стосується вивчення гаплогруп крові давнього населення України і Європи. Також зараз вийде стаття з дослідження ДНК давнього населення України і Європи. І в цих дослідженнях використовуються матеріали дикого саду. Тобто звучить місто Миколаїв, знають пам'ятку Дикий сад. Вона відома не тільки в Україні вже серед фахівців, але і за кордоном, серед істориків, археологів, біологів. І от два речення я скажу, що от ці дослідження останні по ДНК встановили, що ми можемо, сучасні українці, свою ДНК можуть ввести приблизно з 15 століття до нової ери. Тобто був взятий пласт археологічного матеріалу, антропологічного, зроблені аналізи і прослідкували вони, що от починаючи з 15 століття так звана срубна культура, потім йде Сабатинівська, Білозерська, далі, подалі це намади ранні, кімерійці, скіфи і так далі до 18 століття сучасної ери ДНК зберігається. Тобто це вже не наративи якісь там писемні або згадки, це ДНК, це науково встановлена біологічна константа. Тобто ми можемо казати, що наші безпосередні пращури беруть свій початок з 15 століття до нової ери. А от в цьому проміжку, починаючи від 15 століття до нашої ери і по сьогоднішній день, оця ось безпосередня ця археологічна пам'ятка, вона де знаходиться? Це 12 століття до нової ери. Тобто можемо те, що називається, припустити, що люди так чи інакше пов'язані генетично із сучасними українцями ще раніше з'явилися на теренах. Я правильно? Так. В тому річ, що от катакобна культура і явна культура, явна і катакобна культура, це початок бронзової доби, там важко щось казати. Але от з епохи середньої і пізньої бронзи, тобто от з 15 століття, пізній бронзовий вік, населення генетично однорідне. Добре, це ще в мене, можливо, одне уточнення. Я правильно вас зрозумів, що от саме коли ми говоримо про епоху пізньої бронзи, це тут у нас на півдні унікальна така історія, але в принципі в інших регіонах України це є. Культура білозерська, до якої належить Дикий сад, простирається від Дунаю десь до Дону, на півдні України. І датується вона 12-10 століттям до нової ери. Те, що саме тут... І от в центрі знаходиться Дикий сад, але він дуже гарно досліджений, але є інші пам'ятки. Тобто, яка у нас ситуація? У нас дві річки,
Буг і Інгул. Дикий сад контролював точку, контроль від, з моря, а потім суходольний шлях на північ, вплоть до Київщини. Греки також це використовували. І от зараз, от то, чим ми займались 2 роки війни, от все це осмисляли, писали статті, що і у бронзову добу ці шляхи використовувались. Плюс іще один шлях. Це Буг, Бог, це південь України, Балтика, Балтійське море. І дуже багато артефактів свідчать про ці контакти. Тобто бронзова доба, вже з бронзової доби, бурхливі, економічні, соціальні, а мабуть політичні події відбуваються. Але писемних джерел нема, є тільки артефакти, предмети, за якими археологи і роблять висновки. Подібна ситуація на Херсонщині. Інгул, Інгулець, Репринське городище, контроль гірла Інгульця і Інгула. Подібна річ на Дністрі і на Дунаї. Тобто ці річки – це врата від з моря, з розвинутих цивілізацій Близького Сходу і Балканської Греції бронзової доби, сюди, вглуб материкової частини Європи. Ну, я не знаю, можливо, когось із наших глядачів здивує, або люди поставляться з недовірою до того, що існували розвинені економічні зв'язки, відбувався якийсь товарний обмін. Але, власне, навіть оце шило, яке тут у нас знаходиться, бронзове шило. Ну, ми ж розуміємо, що не де тут в окрузі Миколаєва, да? Нема, не Міді, не Олова. Нема. Тобто, відповідно, воно звідкись приїхало. Я вже не говорю про ті артефакти, які ви знаходили раніше. Так, 86 предметів бронзових, і ми зробили аналіз. Руди використовувались Прикарпатського регіону. А як ми можемо добратися до Прикарпатського регіону? Це водорозділ між Дністром і Бугом. Інший водорозділ – Буг, Інгул. Інгул, Дніпро. І от між ними були шляхи. І на цьому шляху є маркери, тобто матеріальні предмети. У нас в Німеччині виходила публікація по аналізу кераміки. У нас є посуд керамічний, зроблений не з наших глин. Тобто це вказує на імпорт цих речей. У нас є каміння малоазійського походження. Тобто нема таких порід. Ну, воно ж не прибували в якості баласних баласта камінь. Або якісь предметів і таке інше. Воно прибуло. Як воно потрапило? Тобто є деякі речі, там сокира ритуальна, вона з порід малоазійського походження. От це докази цих контактів. В античні часи вже писемні джерела є про ці контакти. Але ми зараз говоримо на 500 років раніше, ніж тут з'явилися давні греки. Добре. Якщо ми вже про це говоримо, якщо ми так досить докладно зупинилися сьогодні на дослідженні городища Дикий Сад, ну, очевидно, маємо поставити питання про те, яка перспектива подальшого дослідження. Тим більше, що ви говорите, що це найбільш досліджений в Україні об'єкт цієї доби. Тому, чи є перспектива подальшого його дослідження? Зрозуміло, що є, да. Є. Ну, я маю на увазі, сьогодні війна-то не закінчилася, все це продовжується. Війна не закінчилася, і ми перейшли зараз так, ну, більш вузьке дослідження. Якщо раніше за допомогою і місцевої влади там в 17-му, 18-му, в 19-му році, ну, миколаївці пам'ятають, да, губернаторів, які допомогли, до такої вагомий внесок внесли. У нас була важка техніка, таке інше. Ми брали великі площі. Зараз ми копаємо дуже маленькими частинами, як і копали на початку нульових. Але тривають. І на сьогодні, от сьогодні ми досліджуємо 56-й археологічний об'єкт на території, а за моїми підрахунками, взагалі, іще більше 100 об'єктів сховано під ґрунтом, під напластуваннями будівельного сміття. Частина з них вже
пішла від нас, була змита склонами, але десь приблизно ще 50 об'єктів повинно бути. Точно я знаю про розташування 5. Ну, а далі дослідження. Тобто ви вже там прошурфили, вже розумієте їх локації? Так, ми розуміємо локації і таке інше. Ну, дослідження через 3 роки, 100 років, як було відкрито Дикий Сад в 1927 році. Копали в 56-му, і от постійно з 91-го року 33 покоління студентів-істориків миколаївських, да, копали Дикий Сад. Ольвія досліджується більше років, і там що копати, і копати. Ну, Ольвія, ну, вона за площею більше, тут менше. Ну, вважаю, що нам вдасться підготувати нове покоління молодих археологів, які продовжують цю справу. Очі горять у молодих студентів, коли вони приходять? Горять. Беруть лопату і щітку. Горять, да. Добре. Користуючись нагодою, також, очевидно, маємо поговорити про те, як взагалі війна вплинула, повномасштабна війна вплинула взагалі на ситуацію з археологічними пам'ятками на території України і Миколаївщини, зокрема. Можливо, навіть зосередимося безпосередньо на Миколаївщині, тому що частина Миколаївщини була окупована, частина залишається в окупації, у будь-якому випадку обстріли продовжуються, і дуже часто, особливо артилерійські обстріли, це ураження берегової лінії, а саме там у нас є скупчення археологічних пам'яток. Каховське водосховище маємо згадати і трагедію, ну, власне, і те, до чого це призвело, підйом води, змивання якихось пластів, шарів і так далі. Тому, можливо, давайте розберемо. Що маємо на сьогодні? Як оцінити ситуацію? Ну, якщо коротко, то вплинуло, звичайно, вплинуло. Якщо раніше головною біллю або загрозою для археологічних пам'яток, а я підкреслю, це не просто археологічні пам'ятки, це наша національна культурна спадщина нашої країни, нашого народу. Вона потрапляла від роботи чорних археологів або грабіжників і потрапляла від сільхозробіт. Ну, зараз додавалась ще війна. Обстріли, ненавмисне руйнування пам'яток під час будування захисних споруд різних військовими, це також велика проблема. І не тільки на Миколаївщині, і на Одещині, і на Херсонщині. Я можу це казати, тому що це була офіційна інформація, що військові на Одещині копали захисні споруди, знайшли дуже цікаві, дорогущі речі археологічні. І нічого кращого не придумали, як виставити на Віоліті. Це сайт чорних археологів. Але це намагання і робота одеських археологів і Служби безпеки, все вони повернули до Одеського музею. Тобто і таке трапляється. Ну, ми розуміємо, що так. Да. Да. Під час військових дій, от, буквально десь... Ну, рік тому, в тому році, да, в тому році, в 23-му, можу сказати, що інститут археології, миколаївські археологи обстежували територію області під обстрілами, під там такі дуже важкі були моменти, там, де вони могли добратися. Було складено акти пошкоджень, і все це йде до Європи, тобто фіксується з метою після воєнних дій фінансування і дослідження. В цю когорту потрапив і Дикий Сад, тому що також піддався обстрілам. Тобто зараз, сьогодні ми фіксуємо руйнування, сьогодні ми намагаємось зменшити руйнування об'єктивні під час спорудження споруд оборонних. І далі будемо чекати завершення війни і подальших досліджень. Але, на там, де немає зон бойових дій, археологічні дослідження як проводились регулярно за планом, так і проводяться на іншій території України, яка там знаходиться на західній, в центральній частині України. Експедиції Інституту археології працюють. Можливо, когось здивує це питання, але я його задам.
Оскільки дійсно наші захисники досить багато риють різноманітної фортифікації, можливо, ведеться якась методична робота, я не знаю, як мінімум з офіцерським складом щодо того, якщо знаходиться якийсь об'єкт або якийсь артефакт, що з цим робити далі? До нашого університету знаю, що археологічна школа зараз зосереджена саме в Чорноморському національному університеті, в чому дві пам'ятки дослідників саме в Чорноморському університеті. Це Ігор Володимирович Піструйло, який досліджує дуже відому в Європі пам'ятку Анетівка. Це у нас по-старому Доманівський район. І Декісат, і Олександр Смірнов, Березань, також в Чорноморському національному університеті. Вони звернулись до нас з проханням провести семінар однодневний. Ми провели, де ми залучили органи охорони культурної спадщини області Миколаївської. І в чому питання? Закони існують довоєнні, де будь-яке пошкодження є порушенням закону вплоть до позбавлення волі до 8 років. Але ми ж розуміємо, що у нас іде війна. І от ми намагалися під час того семінару якось провести методично, що робити, як робити. І до чого ми дійшли у висновку, що перше питання потрібно змінювати або уточнювати законодавство в цьому питанні. По-друге, ми намагалися дати ази методичної роботи, принаймні, коли ви щось там копаєте і щось знаходите, фіксувати, як маркувати, як складати, консервувати і потім відправляти до музею. Тобто, от в цьому питанні. Тому що, але війна на першому місці. Якщо потрібно провести лінію там, де знаходиться курган, копайте, хлопці. Лінія пройде. Тому що, якщо ми не отримуємо перемоги, то копати тут будуть інші археологи і зовсім з іншими завдачами. Якщо ми вже про це говоримо, власне, терористичний акт окупантів на Каховській гідроелектростанції, і, власне, тут же у нас на Миколаївщині також рівень води значно піднімався, відповідно, потім вода відступила. Оці зсуви ґрунту, наскільки вони серйозно пошкодили об'єкти, які знаходяться в береговій смузі, можна про це вже говорити? Через обстріли постійні не завжди там, є можливість доступу? Там, де був доступ, ця команда, там був і Олександр Смірнов, і директор Інституту археології пан Чебай, там, де вони змогли добратися до цих міст, там вони зафіксували і зсуви, і пошкодження під час обстріл, таке. То все це сфотографовано, запротоколовано, звіт зроблений і відправлено, зафіксовано у наших західних партнерів. Тобто це все фіксується. Сьогодні ми тільки фіксуємо, намагаємось ввести просвітницьку роботу серед військових. Хоча я хочу сказати, що дуже багато, в тому числі і миколаївських археологів, які проводили свої дослідження, це Роман Козленко, Денис Бондаренко, які мали свої пам'ятки, власне, для дослідження, вони знаходяться зараз у лавах Збройних сил. Олександр Смірнов, також. І інше, дуже багато ті, хто не копали як дослідники, але дуже тривалий час провели в експедиціях, вони знаходяться зараз в лавах Збройних сил України. І я знаю точно, вони розповідали, що там, де вони щось, вони із свого досвіду намагаються якось це врятувати. Але, підкреслюю, насамперед це безпека наших воїнів, і можливість стримати ворога. І маємо ще розібрати одну непросту тему. Ви про неї так торкнулися вище. І ми бачимо, що наукова спільнота прямо б'є тривогу стосовно роботи так званих чорних археологів або грабіжників. Прямо називається, що просто зараз грабується об'єкт, який знаходиться у нас в дідовій хаті, в Козирці, в Кабаргі, і так далі. Це все територія Миколаївської області, і, власне, вони попадають, в таку сумну звітність. Що з цим робити? Взагалі, як ви оцінюєте ситуацію, як професіонал? Ситуація жахлива була до війни з
пограбуванням. Тобто фізично не можна біля кожної пам'ятки археологічної поставити охорону. У нас їх більше 4000 в області. Зараз воно посилилось, ця проблема. Ну, виникає питання, як в прифронтовій зоні під час обстрілів, як от чорні археологи працюють. Я знаю, після підриву Каховської ГЕС, там же ж дуже багато пам'яток, в тому числі і козацької епохи, було спочатку затоплено, зараз відкрито. Я знаю, там мені розповідали, що шастали під час ще обстрілів, там постійно обстріли. Тобто от на свій страх і ризик вони це роблять. Ситуація дуже складна. Ну, військовим, які знаходяться на цих територіях, ну це не їх задача. Поліцейські, інші органи, ну також зараз іде війна. Але якщо так буде продовжувати, то ми можемо залишитися без нашої культурної спадщини. Це, я думаю, справа не тільки археологів, це повинна бути справа державною, тобто комплексне якесь питання вирішуватися. Інститут археології постійно б'є тривогу, то, що ми можемо робити під час розвиток, які ми здійснюємо, то ми складаємо акти на розпашку курганів, на знищення інших пам'яток. Ну, але далі так, як далі. Тут дуже важке і сумне питання. На жаль. Да. Ну і добре, підводячи підсумок розмови. Можливо, хтось з наших глядачів задасть питання. З огляду на те, що сьогодні переживає Україна, на всю ту трагедію, яку ми переживаємо, на загибель там сотень, тисяч людей, на втрату території, ну і далі. Все це ми переживаємо, власне. Ми в цьому знаходимося. Чи на часі говорити от про ці речі, про які ми говоримо сьогодні? Ну, а інакше за що ми воюємо? Ми ж воюємо за наше життя, за життя наших дітей, а також за нашу історичну пам'ять. А це історична пам'ять, яка проявлена в матеріальних предметах. А то, що я вам казав про генетичні дослідження, тобто у всьому світі археологія і археологи – це дуже важлива ланка. Тому що написати, ми знаємо, можна що завгодно в писемному джерелі, але матеріальними речами їх подробити неможливо. А також сучасні дослідження нам дозволяють проводити інші дослідження. Тому ми ж воюємо за нашу землю, за нашу історичну пам'ять, за нашу територію, на якої проживали тисячоліттями наші пращури. Тому я думаю, що це на часі. Але не забуваючи, що на першому місці знаходиться якраз війна і перемога. Добре, Кирило Володимирович, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Ще раз зі святом, разом до перемоги. Дякую.